Підприємці розповідають, близько місяця тому вони вже зверталися до прокуратури після сутичок на вулиці Новокримській. Але результату і досі не дочекалися. Прийшли до обласного відділення і цього разу, але вже з новими скаргами. Дійшло до того, що на підприємців посилають так звану муніципальну гвардію, ми вважаємо, незаконне формування, яке виганяє, приймає насилля к людям, б'ють, травлять газом. Нам на це надоело, ми требуємо прокуратуру розслідувати законність використання муніципальної гвардії на всіх цих розборках і оцінити правову оцінку, дати дійсним комунальному підприємству благоустрій. Підприємці вважають, на них чинить тиск місцева влада, видавлює з ринку, бо конкуренти. У міській раді аргументують боротьбу з мафами як спроби навести лад. Почали наводити порядок, кіоски не уменьшилися, а прибавилось. І всі ці кіоски однотипні, коричневого цвіту. І на тих місцях, де стояли вчора кіоски, яким, здається, нарушали благоустрій, стоять нові, вже благоустрій не нарушають. Поруч із підприємцями проходив паралельний пікет проти діяльності прокурорів. Ці учасники суттєво відрізнялися від підприємців. Вони виглядали добре організованими, і це була переважно молодь спортивної статури. Щоправда, спілкування з ними чомусь не склалося. Здравствуйте, скажіть, а чому ви здесь стоїте? Виходи, подлий трус! Виходи, подлий трус! Виходи, подлый трус, выходи. А кто подлый трус, скажите, пожалуйста. Я не знаю. Вы не знаете, кто подлый трус? Да. А почему кричите? А мне нравится мультик «Леопольд». А, вы поэтому, да, кричите? Скажите, пожалуйста, почему вы здесь стоите? Какие ваши требования? Без комментариев. А кто трус? Вот вы кричали трус. Павлович. А это кто? Ну, в прокуратуре, которая заседает на посаде. А что он плохого сделал? Почему вы здесь стоите? Что? Потому что с календарем. Заяви підприємців у прокуратурі прийняли і пообіцяли, що згодом розберуться. Але на це потрібен час. Хто конкретно, кому нанес тілесне повреждення, потрібно вивчати матеріал уголовного производства і давати оцінку тим слідчим діям, які були проведені. Тобто на це, звісно, потрібно якесь час. Мітингарі на цьому зупинятися не збираються. Далі у них на черзі, після обласної прокуратури, Київ. Та вони хочуть звернутися до президента. Якщо це не допоможе, вони погрожують перекрити одну з центральних вулиць столиці. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.